З нами на відеозв'язку Олена Іваськів, завідувачка відділу імунно профілактики інфекційних та соціально узалежнених хвороб, лікарка-епідеміологиня комунального вогонеприбуткового підприємства Хмельницький обласний центр громадського здоров'я. Вітаю вас, пані Олено. Доброго вечора. Вакцина Pfizer, якою вже почали щеплювати у Хмельницькому, чим відрізняється від вакцин Covishield і CoronaVac? Ну, Pfizer – вакцина виробництва Pfizer-BioNTech. Це МРНК-вакцина. Тобто при введенні цієї вакцини збудник коронавірусної інфекції в організм людини не вводиться, а тільки її частинка РНК-збудника. Тому після вакцинації неможливе захворювання на коронавірусну інфекцію. Ефективність цієї вакцини складає 95%. Одним з таких негативних рис даного препарату є умови зберігання. Тобто це холодовий ланцюг, який повинен складати мінус 60, мінус 80 градусів. Більш складні умови зберігання, звісно, це додаткові якісь клопоти. А щодо самої процедури вакцинування, вона не дуже... Сама процедура не відрізняється від інших щеплень. Проводиться внутрішньом'язова ін'єкція, вводиться певна доза препарату. У нас працюють три навчені медичні мобільні бригади, сертифіковані. Процедура самого щеплення не відрізняється. Тільки єдине, що це особливі умови зберігання даного імунобіологічного препарату. Ці люди, які проводять щеплення, медики, вони навчалися окремо вакцинувати саме Pfizer-ом, чи це загальне було навчання? Ні, вони навчалися спеціально, спеціально проводився курс саме на продукт Pfizer. На кожну вакцину, яка в нас використовується в Україні, проводиться спеціальне навчання. Зараз вже є така інформація, що і в Україні, і, зокрема, на Хмельниччині зафіксовані нові штами коронавірусу. Pfizer може захистити від них? Ну, фірма-виробник даної вакцини, вона говорить про захист від базового штаму коронавірусної інфекції. На сьогоднішній день ніхто вам не може остаточно сказати, на який довгий час, наскільки довго зберігається імунітет і до яких саме штамів він є. Проте ми сподіваємось, що все ж таки до... Вакцина захистить при введенні, при вакцинації 70% населення нашої країни і взагалі світу, ефект буде 100%. Ця вакцина, вона дводозна, тобто одне щеплення, потім через деякий період ще одне. Через три тижні. Через три тижні. Так, через три тижні людина має отримати другу вакцинацію, тоді буде вважатися завершеним вакцинальний комплекс. Кількість доз врахована, якось розраховано, щоб їх вистачило тим? Так, у нас взагалі Україна, ця вакцина поступила до нас в Україну як гуманітарна допомога в рамках глобальної ініціативи COVAX. Україна, ми знаємо, отримала 117 тисяч доз вакцини. У нас в Хмельницьку область ми маємо отримати 4680 доз. Це по за розподілом. Вакцина буде поступати до нас по чотири партії, по 1170 доз в кожній партії. Ми першу партію вже отримали. У нас розроблені логістичні маршрути, графіки, куди, коли, в який день поїде кожна бригада. Відповідно до даних, які нам надали Департамент соціального захисту населення, з врахуванням людей, які будуть бажати щепитися в кожному закладі соціального значення, це як працівники, так і підопічні даних закладів. Розроблені логістичні маршрути, і під них буде подальше постачання вакцини. Друга доза –
враховано з тих 4680 доз. Це розраховано на 2340 осіб. Тобто це на дві дози ми отримали. Друга доза буде вводитись через 3 тижні після першої. Відповідно до інструкції. Так. В яких країнах вакцинуються вакциною Pfizer? І чи є якась інформація про результати цього вакцинування? Можливо, є якісь побічні ефекти? Чи вони Вакциною Pfizer і в європейському регіоні, і в Сполучених Штатах, і Ізраїль вакциною. Ми знаємо, що в Ізраїлі вже понад 50 чи 60% осіб отримали другу дозу. Там зняті вже обмежувальні заходи всередині країни. І це одна з найбільш... Це вакцина, виробник якої задекларував ефективність 95%. Я думаю, що це говорить про якість цієї вакцини дуже виражено. Люди не завжди однозначно роблять вибір вакцинуватися чи не вакцинуватися, сумніваються. Скажіть, до кого звертатися, де шукати інформацію, аби не розпитувати у когось, хто поряд, для того, щоб зробити виважений якийсь висновок? Виважений крок. Ви розумієте, кожен має бути фахівцем своєї справи. І в даному випадку не потрібно когось десь шукати і розпитувати. У нас є медичні працівники. У нас кожен уклав декларацію з лікарем, є сімейні лікарі. Вони нададуть об'єктивну, вичерпну інформацію, мають надати людині про як про препарат, яким повинна щеплюватись людина, так і про наслідки того, коли людина не щепиться, про ймовірні наслідки як для самої людини, так і для суспільства в цілому. Лише вакцинація здатна зупинити поширення цієї хвороби. І це залежить від кожної окремої людини. Тому що з себе потрібно починати, і тоді ми досягнемо того результату, який ми очікуємо, якщо ми хочемо зупинити це захворювання. Так, і перервати ланцюг. І, власне, так. Лікар, сімейний лікар, до якого можна звернутися, він і надасть пояснення, і з'ясує Звичайно. Стан здоров'я, і вже виходячи Звичайно, з цього. Всі показання і протипоказання, і всі ймовірні наслідки, я ще раз говорю, і навіть не введення даного препарату має надати сімейний лікар.